Гроші, які передбачені у бюджеті для тимчасово окупованих територій Донбасу, використовуватимуть у населених пунктах підконтрольних Україні. Такі зміни до бюджетного кодексу ухвалила Верховна Рада. Більше розкаже Вікторія Пластун. Вона на прямому зв'язку з парламенту. Вікторія, на що насамперед спрямують ці кошти? Валерія, це понад 2,5 мільярди гривень, за даними Держказначейства. Їх спрямують на відновлення соціальної і транспортної інфраструктури підконтрольних Україні територій Донбасу. Ну, зокрема, мова йде про школи, дороги, а також про ремонт тепломереж та котелень, аби підготувати Донецьку і Луганську області до опалювального сезону. За даними розробника цього закону, депутата Єфімова, нині на підконтрольних українській владі території з окупованих переїхали понад 700 тисяч жителів Донбасу. Раз ці гроші заробив регіон, то й витрачатися вони мають на його благо. Аби кожен житель українського Донбасу мав нормальні людські умови для життя і розумів, що тут набагато краще, ніж в ДНР та ЛНР. Сьогодні ми маємо шалені борги і беремо величезні кредити в наших іноземних партнерів, в тому числі і для відновлення зруйнованої частини України. Тоді як можемо використати свої власні ресурси, і що головне, не беручи при цьому жодної копійки з державного бюджету. І сьогодні народні депутати дозволили заключати контракт з армією, збройними силами на півроку, не лише на 3. Зокрема, це зробили для того, аби демобілізовані, які висловили бажання і надалі брати участь в антитерористичній операції, змогли лишитись на Донбасі та захищати його. За даними народного депутата Семена Семенченка, таке бажання заключити контракт на півроку вже висловили майже 7 тисяч військових. І сьогодні депутати дозволили іноземцям заключати контракти зі збройними силами. Тим, хто зробить це, спростили процедуру отримання громадянства, проте ще лише в першому читанні. Але ця спрощена процедура не буде стосуватись добровольців, які воювали на сході України і не заключать контракту з армією. Дякую. Вікторія Пластун з Верховної Ради розказала, зокрема, про ухвалені зміни до бюджетного кодексу та рішення, яке дозволяє йти на контракт до української армії на півроку, а не лише на 3 роки, як було раніше.